Володимир Дрозд – керівник із багаторічним стажем. Каже, останнім часом селяни все більше дають ґрунт з селітру. Вона дешевша за інші добрива, бо місцева. Та від такої однобокої агрохімії користь невелика. Врожайність без набору всіх добрив і мікроелементів не буде. А рік-два можна викрутитись, тільки вносячи один азот, а потім треба все-таки вносити і фосфор, і калій, і магній, і остальні речовини. Науково довести переваги калійних добрив взялися в Інституті Західного Полісся, що в Шубкові. Для цього на одній із дослідних ділянок посіяли озимий ріпак та удобрили його калієм. Результати не забарились. Приріст врожаю від калію складає, наприклад, від 1,07 до 2,10 тонн з гектара. Загалом Інститут Західного Полісся має до 200 дослідних ділянок. Так, під час Дня поля присутні наглядно побачили також, як впливають калійні добрива на урожай цукрових буряків, кукурудзи, озими і пшениці. Ми стараємось все, що нове є в світі, що в нас в Україні передовий досвід, якраз відобразити на своїх дослідних ділянках. Тому кожен рік ми стараємось внести щось нове, прогресивне, те, що нам вдається відслідкувати, що зацікавить наших товаровиробників. Вже другий рік фінансово допомагає проводити в Шубкові такі досліди Міжнародний інститут калію зі Швейцарії. Його спонсорують виробники цих добрив з усього світу. Зарубіжні науковці результатами співпраці з нашими колегами задоволені. Результати першого року досліджень багатообіцяючі. Чудові посіви, прекрасно проведені досліди. Сподіваюсь, що і через 3 роки результати будуть такі ж. А ось волиняни презентували на дні поля у Шубкові обладнання, яке дозволяє визначити, скільки ж тих чи інших добрив є у рослинах. Прилад фіксує за швидкістю, за інтенсивністю рухомості хлоропластів, фіксує, чи є елемент даний в надлишку, чи є цей елемент в нестачі. Як зазначив білоруський гість Йосип Богдебич, найцінніше у таких заходах те, що селяни можуть безпосередньо поспілкуватись з науковцями та застосувати новітні технології у себе в господарствах. Здесь очень хороший мостик перекинут от научных исследований к практике, что эта информация концентрируется и сразу передается тем людям, которые будут применять на своих полях. Які результати застосування новітніх технологій буде відомо після жнив? Під цьогорічний урожай в області було засіяно 540 тисяч гектарів, що на 10 тисяч більше, ніж у попередньому році. Посіяно 65 тисяч гектарів кукурудзи на зерно, 35 тисяч гектарів сої, що стосовно пшениці, жита, ячмінів, гречки, проса, то на рівні минулого року. Дещо менше посіяно цукрового буряка, в межах 12 тисяч гектарів, але ті прогнози по урожайності дають на підстави, що цукру буде вироблено не менше, ніж у минулому році. А ще, як зазначив Анатолій Хименко, найперше завдання – це підготувати техніку до жнив, щоб втрати були мінімальні і зусилля селян не пропали дарма. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».